Ось тут ми планували головний вхід в молодіжку, ну це фактично другий вхід в бібліотеку, але для молодіжки він повинен був бути головним і центральним, і ми його не встигли завершити, просто вже стало холодно. І ось ми думали, що ось настане весна, і ми закінчимо наш мурал. Але, на жаль, настала війна. Подзвонили, і, мабуть, я точно вже це побачив в інтернеті, що в нас потрапили. Були знесені всі петлі, і навіть зараз вони приварені на одну петлю. Так, ну ось наші двері внутрішні, які просто всі повиносило. Знайду вимикачі. Ось. Ну, як бачите, шкафи попадали. Це те, що залишилось від наших вікон. Насправді, молодіжка не так, щоб дуже постраждала. Ну, хоча б постраждала, тому що вилетіли наші двері. Наші нові двері. Двері, які ми тимчасово зробили з двох інших дверей, щоб просто якось закрити другий вхід. Перший день, вже в нас там якісь відбуваються бої на мосту. Я вирішив так, треба щось робити, треба, коротше, їхати в бібліотеку і вивезти таке щось, те, що мобільне, те, що цінне. А то, здається, почали з'являтися якісь такі, якась інформація, що вже кудись полізли в якісь бібліотеки. І тому ми вирішили, що поки вони не залізли до нас, треба, щоб ми вивезли все самі. Тому ми зібралися колективом, хто ще був в той момент на місці, і просто розвезли всю нашу техніку по місту. Хтось до себе, хтось до родичів. І таким чином ми врятували всю нашу бібліотечну техніку. Тут у нас взагалі було багато чого відбувалося. Буквально кожний тиждень і кожні вихідні. Тут були і заняття кіношколи, і збиралися різні організації громадянські, і просто молодіжні, просто іноді збиралась молодь. Були вечора ігри кожної п'ятниці ввечері. Дуже засмучує, тому що вже була і така робота проведена, і вже практично було готові для того, щоб відкритись офіційно, і отаке от трапилося. Зараз ми знаходимося в тимчасовому просторі, в тимчасовому приміщенні, де у нас розташовується молодіжка, більш безпечне, і зараз проводимо всі свої ініціативи тут. Зараз у нас тут буде лекція, майстер-клас про соціальну рекламу і пропаганду, і взагалі, як можна використовувати все це як зброю, як боротися з пропагандою, контрпропагандою. У нас анімація така контрпропагандистська, про що я буду говорити сьогодні. Перші задокументовані приклади того, що зараз ми називаємо соціальною рекламою, тоді називали ПСА, з'явилися у 1938 році. Заходи з безпеки, там перша допомога, мінна безпека ще буде попереду. Це культурні заходи, такі більш майстер-класи, ну от як сьогоднішні, і до цього у нас було писанкарство, і це більше освітні заходи, покази документальних фільмів «Докудейс», і це розважальні заходи, такі як просто день настільних ігор. Ми вже дуже хотіли, щоб в Херсоні щось відбувалося. Ми чекали, коли ж це, треба вже щось робити. Тому що ми розуміємо, що ще безпекова ситуація не така, як нам треба. Все ще попереду, я думаю, що ми відновимо і молодіжку, і вона буде вже так, як ми її запланували, та й відновимо нашу бібліотеку, тому що, ну, явно це так не повинно бути.